Люїтпольд. Так, а це щось таке дивне. Ну, вони якісь азіатської зовнішності. Стенд пам'яті Навального знайшли. Трошки не знаю, чому в Бамберзі, ну ладно. Заходимо в старе місто. Ми сюди зайшли. Ось сюди. Йдемо далі. Написано, що це якийсь палац. Повіримо на слово. А ось ми у внутрішньому дворику. Відчувається вже середньовічність. Соборна площа. Шневітхен. А ти нічого не помічаєш? Дивись туди і дивись сюди. Не помітив? Що, приїхали подивитися Бамберг? Люїтпольд. Принцгерехт фон Байерн. Окей. Так, а це щось таке дивне. Що це вони роблять? Цікаво. Що це означає? Ну, вони якісь азіатської зовнішності. Хто знає, що це таке, напишіть, бо тут немає жодного підпису, ми не розуміємо, що це означає. А, підпис є. Чекай, підпис є. Ван Шуганг Мітінг. Це мітінг, якийсь збір, зібрання. Ну, а сидіти, очевидно, на зібранні треба так. Угу. Тому в Бамберзі, дивіться, який стенд пам'яті Навального знайшли. Да, це в центрі Бамберга. Тільки я трошки не знаю, чому в Бамберзі, ну ладно. Я зрозуміла, чому саме тут, тому що тут пам'ятники всім, хто чинив опір чомусь. Відерштанд. Один, другий, третій. Ну, четвертого ще немає, але поставили теж меморіал. Заходимо в старе місто Бамберг. Це в нас стара ратуша. Altes Rathaus. Заходимо. Он мостики. А сьогодні ми в місті Бамберг. Це чудове місто, дуже популярне в Баварії. Саме одне з найпопулярніших середньовічних міст Баварії. Тому що в Бамберзі збереглися не тільки архітектура середньовічна. В Бамберзі також збереглася середньовічне планування міста, схема. І Бамберг називають німецькою Венецією. А також дуже часто порівнюють з Римом. В Римі я не була, але була в Венеції. І хоч Бамберг і порівнюють часто з Венецією, поки що я не бачу сходства, але ще погуляємо, подивимось. І в Бамберзі дуже багато міст через річку, які дуже голосно шумлять. А тут починається, звідси починається вже старе місто Бамберг. Блін, а Бамберг великий. Бамберг, до речі, це ще й пивне місто, тому що, ну, взагалі Баварія – це пивний регіон, а в Бамберзі середньовіччя було дуже багато пивоварень, і до сьогоднішніх днів збереглося 8 з тих середньовічних пивоварень. Ти бачиш будиночок такий середньовічний? Це, мабуть, пивоварня, мені щось. Бо тут написано «Бравий рай», це пивоварня. Пішли зайдемо. Саме всередині будівлі, дивись. Таке враження, що ми в якомусь дворику. Так, а от Раухвайцен, я думаю, це от це Помфас. 4,40. Особливістю Бамбергу є пиво з димним присмаком. Раух б'є. Зараз будемо купувати це відоме бамберське пиво. Ось цей шрифт взагалі дуже важко прочитати. Я розумію тільки третє слово. Раух б'є. Ну, це і є те, за чим ми сюди прийшли, за Раухбір. Ну що, знайшли ми Раухбір, ось так воно виглядає, темне пиво. І зараз будемо куштувати відоме бамберське пиво з димком, Раухбір. До речі, запах такий дуже духмяний. Ну, димок відчувається такий привкус. Цікавий. Темне пиво.
дуже яскравий смак такий і солодкуватий. Солодкуватий з димком. Під сосиски, яких нема. Ну, а колір? Видно колір? Ти майже червоний. Ну, як на мене, кріпке. Я б таке кожен Міцне. День... Міцне. Міцне. Я б таке кожен день не пила. Такі, якщо 0,5 випити, я думаю, можна... Особливо на голодну жму. Ми сюди зайшли. Ось сюди. І йдемо далі. Цей будинок, мабуть, візитівка міста Бамберг, тому що на всіх відкритках саме цей будинок, який висить над річкою. Написано, що це якийсь палац. Егем Бібра Палайс. Ну ладно, повіримо на слово. А ось і старе місто. Ось ми у внутрішньому дворику цього собора. Цікавий такий дворик, відчувається вже середньовічність. А це в нас Домплац або Соборна площа. Соборна площа. Це в нас соборні вежі. Шневітхен. Гуляємо по лабіринту. Чогось не вистачає. А ти нічого не помічаєш? Дивись туди і дивись сюди. Пам'ятник. Не помітив? Так, що подивитися в Бамбергі? Короткий конспект. Бачите, це такий сувенір. Altes Rathaus бачили, Rauchbier спробували, Klein Venedig. Так, ми помітили, що це Klein Venedig. Bamberger Dom, це там, де ми були. Altenburg, не знаю, можливо, це той і є, де ми були. Коротше, все скуштували. Ось таке середньовічне місто Бамберг. Ну ось ми погуляли в місті Бамберг і подивилися на цю Венецію в Німеччині. Якщо вам сподобалась прогулянка, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До наступних подорожей! Всім бувайте!